CBN вас вітає, Олексій Меркулов і моя чудова соведуча Анастасія Мусатенко. Настя. Це вона. І за традицією, розкажи, як ти. Що нового? Багато всяких було подій на тижні. Вибирала, про що би хотіла поговорити з тобою і з нашими гостями в студії, і про що хотіла би розповісти глядачам. І дуже не хотіла починати з сумних новин, з сумних подій. Це ж традиція, але сумна. Я не хочу цієї традиції страшенно. Але я вважаю, що маємо все-таки віддавати шану людям, які загинули. І через те маємо згадувати про те, що ми живемо у війні. І вона поруч з нами. І, на жаль, сьогодні такі реалії, і вони нам диктують теми. Тижня, дня, місяця і так далі. Обстріл Кривого Рогу, Суми. Це те, що було вчора, це те, що було вночі. Не знаю, думаю, що всі вже почитали, але за традицією коротенько маю сказати, що, ну, дати інформаційну довідку, можливо, хтось не бачив про це. Внаслідок влучання ворожого безпілотника у житловий п'ятиповерховий будинок в Сумах. Попередньо зруйновано 30 квартир. Постраждали люди, є загиблі, інформація уточнюється. Це станом на ранок дня сьогоднішнього, а сьогодні, на момент нашого запису, це 13 березня. Кривий Ріг, обстріл, постраждали люди. Йдеться про 43 людини, зокрема 12 дітей. В лікарні залишається 20 осіб. Є і діти, і дорослі, які у важкому стані. Є зруйновані житлові будинки, бо саме в житловий сектор прилетіли ракети в Кривому Розі. Це до чого? 749-й день війни, війни з Росією. А що хочу сказати, так як я з Донеччини, розумію, що таке ракети, тож, будь ласка, коли тривога? Дві стіни і відходити від вікон, тому що це дуже небезпечно. І це треба пам'ятати, а не спати. І, до речі, у мене в Краматорську був такий черговий диванчик в коридорі. Спиш, не спиш, просто підіймаєшся і переходиш. Це тут дуже там важливо. Вже, там би вже і вкладатись, я думаю. Так і робили. Так і робили. Тож... Що у нас далі? Я знаю, що тема буде теж продовжуватись далі, військово. Да, маємо рухатись далі, просто я зависаю на цих моментах. От ти кажеш, зараз дуже коротко, да? Ти кажеш те, що каже мені моя совість і взагалі здоровий глузд. Починається повітряна тривога, ідіть в укриття. Правда ж, це, ну, якби логічно. Слухай, і так, але треба не набігаєшся, і деякі але... закрити, деякі стан не дозволяє. Звичайно. І в тебе... Але коридор завжди є. І в тебе... В домі є доросла жінка, літня, і є маленька дівчинка. От це я кажу про свій персональний випадок. Ну, до прикладу, там 12-та година ночі. Я маю їх підняти, вони мають вдягтися, вони мають іти в укриття, не знаю, де поблизу мого дому. Ну, сусіди часом ідуть в паркінг, бо він там є, або виходять в коридор, або хоча б спускаються на перший поверх. Ми в останній час обмежуємося тим, що ми виходимо там, де є, ну, це не дві стіни, ну, добре, дві стіни, а, ну, ідея така, відходимо від вікон. Але завтра дитині в школу. І після того, кілька разів так було, що ми в школу не пішли, через те, що після того, як вона походила туди-сюди, я розумію, що це не аргумент. Ну, я розумію, що це не аргумент. Але... Настя, 20 лютого, Краматорську. Росіяни вкотре поцілили біля мого дому. 19:35, коли люди ще не сплять. І якщо я був в Краматорську, у мене були плани. Якщо б я був просто ходив у залі або у спальні... Немає в мене вікон, немає нормальної двері, тому що його вибило просто. Якщо я там був, склом просто посікло би. Тому то, що ти кажеш, завтра на роботу, в школу, да, то життя і здоров'я, воно піти. На терезах, воно я з тобою важить. Згодна. Я з тобою згодна, але я розумію, чому в тих квартирах
є люди, які не пішли в укриття. Тому що 2 роки війни. У мене є приятелі, які знайомі, які досі ходять. От моя майстер з там волосся, перукар, її вітання. Вона така молодчинка, вона піднімає всю сім'ю, в неї донька, в неї чоловік, вона сусідів на всякий випадок будить, і вони всі організовано йдуть в укриття. Це правильно. Я розумію. Потім вона каже, якось там ми приходимо до тями, да, і починаємо там новий день. Це правильно так робити. Є люди серед моїх знайомих, які так робили на початку, потім заморилися або там хворіли після тих походенів, бо це ж треба вдягтися, кудись іти, тягнути дитину. Перестали ходити, виходять там тільки в коридор. Є люди, які взагалі перестали взагалі куди б там не було йти, вони там типу, ну, мактуб, да. Ракета. Шахеди – це випадок. І ти не знаєш, коли це буде. І саме це? А люди думають, що виснажує. Мене це не торкнеться. І це дуже виснажує. Як віл, як рак, не торкнеться. Так. В общем, бережи нас, Боже, і хай швидше те небо буде над нами спокійне. І дивитися вгору без страху і включити чайник без страху. Коли не я, а там мама включить чайник, знаєш, він починає шуміти. Мене вже такі реакції, я думаю, що нормальними вже ніхто з нас не буде по завершенню цієї війни. Сьогодні будемо говорити ще про події для України важливі на світовому рівні. Ми говоримо про Оскар за фільм «20 днів у Маріуполі». Оскар. Про те, що сказав режисер фільму, про те, що краще би цього фільму не було. Я думаю, що так сказав кожен українець всередині себе, тому що це, ну, страх Господній. Але ж уже відбулося те, що відбулося, і хочеться, аби максимальна кількість людей світу довідалась про те, в чому ми живемо в наших реаліях. Не покажуть щодня в новинах там зруйнований Кривий Ріг. Навряд чи покажуть Суми. Це наша буденність, на жаль. Але якщо хоча б фрагменти Маріуполя покажуть десь по кілька разів, то, можливо, більша кількість людей у світі буде розуміти, в чому ми сьогодні живемо. І це початок тільки був війни. Перші тижні війни. І що там було? Ти, до речі, бачила ці кадри? Я подивився буквально 5 секунд, я вимкнув, тому що я не зміг. Да, і я не змогла, я тільки якісь фрагменти. Я не дивлюсь свідомо, я не готова зараз це покласти собі в голову, тому що я читаю новини, мені цього достатньо. Я не можу їх прожити, я не можу їх якось подивитись, послухати, а потім заставити себе функціонувати. Це такий величезний ресурс забирає, щоб знову зібратись докупи і йти, і робити свою роботу, і жити життя. До речі, стрічка буде незабаром в українському прокаті, можна буде подивитися, а також на стрімінгових діджитал-платформах теж можна буде подивитись, і не можна, а треба подивитись, тому що це наша історія. Це дуже важливо. І ще я хотів сказати, що дуже, знаєш, це круто. Оскар такою ціною, звичайно, не хотілося б, але в скороченій версії вирізали нашу нагороду, аби не політизувати. У мене таке питання дуже, знаєш, я в шоці, зараз треба заспокоїтись, тому що минулого року стрічку про Навального не вирізали. У мене питання, я дивився, от буквально нещодавно були поховання Навального, я побачив, що Навального у труні, і можна було зробити таку табличку і написати, це російська опозиція поховали. Угу. Є різні версії з приводу того, чому не показали нас. Є ідея, наприклад, що просто ми перестали бути цікавими, і тому якби вирізали цей фрагмент, тому що, ну, матеріалу багато, телевізійник, матеріалу багато, і ти знаєш, що краще будуть дивитися, що гірше. І, типу, була ідея, Настя, що... Але це стрічка, це не постанова. Я дивився, і такий був тизер, начебто, знаєш, ми звикли дивитися фільми, кліпи, але ми не думаємо, що це постановка, це життя. І ти, коли дивишся, думаєш, вау, які кадри, а потім, стоп, це ж Марік, це ж Донецька область, це ж наша війна. Це не фільм, це не постанова.
Тому такі речі вирізати – це просто ганьба. Ну, я так вважаю. Звичайно, я думаю, як і ти, бо мені би хотілося, щоб максимальна кількість людей довідалася правду. Правду, яку доносить в тому числі і документальне кіно. Тож дивіться стрічку, буде в прокаті, я ще раз скажу, і дивіться CBN, підписуйтеся на наш канал, дивіться, ставте лайки, звичайно, коментарі. І дуже приємно, коли вони з'являються, такий фідбек для нас дуже важливий. Дякую вам. Про контент, який цікавий світові, який змусить про нас говорити. Ми сьогодні покликали в гості одну зі співавторок, я би так сказала, мабуть, проєкту різновекторного «Баба Єлька», про який ви часто чуєте від нас, з цієї студії навіть у тому числі. І будемо говорити з Інною Тільновою про саме відео, Інна вже до нас приєднується, саме про відеоскладову проєкту «Баба Єлька», етнічного проєкту. Пані Інно, вітаємо вас, дякую, що з нами сьогодні. Тому що він має складову, як би це сказати, усна народна творчість, в мене така була дисципліна в університеті, фіксується і потім демонструється, вивчається, аналізується. Він має складову тепер уже і гастрономічну. Секундочку, я трошки так буде краще. Зроблю так. І вже ми маємо етноодяг у презентації Баби Єльки, але є і відеосегмент. Давайте сьогодні більше про це. Що робить, хто робить і хто це побачить? Насправді, в першу чергу робимо ми самі на свої телефони, тому що проєкт, який собі з самого початку був саморобним, і в нас не було великої кількості техніки чи можливостей взагалі ресурсних. Тому, як ми кажемо, хто йде в експедицію, ми і Світланин айфон. От. Ну і вже наші трішки простіші гаджети, але все одно це не заважає нам публікувати всі матеріали в соцмережах. От, а коли нам щастить, то з нами їдуть професійні фотографи, які на волонтерських засадах допомагають нам фіксувати дійсність. Можливо, для когось це може бути чимось простим і нецікавим, проте ми вважаємо, що віконниці старої хати, чи стара криниця, чи кіт у баби на руках може бути бомбічним і дуже крутим символом і дійсності, і минувшини, і, можливо, і майбутнього. Особливо, якщо врахувати, що села на Кіровоградщині, зокрема, мають тенденцію до припинення свого існування. Ви фіксуєте історію, яка минає, якої може не бути, я думаю. І для, не тільки для розповсюдження, а для збереження. Для збереження, це дуже так, важливо. І для збереження, тому що тієї хати більше може не бути, бо вона зруйнується. Перш ніж ми продовжимо, давайте побачимо відео. Дувай-дувай-ва, не густу ріденьку, дувай-дувай-дувай-ва, стала гречка підростай, дувай-дувай-дувай-ва, стали гори горувай, дувай-дувай-дувай-ва, стала тьоща засідай, дувай-дувай-дувай-ва, а я тую тьощу, дувай-дувай-дувай-ва, запряжу я в льоші, дувай-дувай-дувай-ва, повезу до лісу, дувай-дувай-дувай-ва, а що в тому лісі, дувай-дувай-дувай-ва, хата новенька, дувай-дувай-дувай-ва, дівка молоденька, дувай-дувай-дувай-ва, вона не гуляла, дувай-дувай-дувай-ва, пшеничинку жала, дувай-дувай-дувай-ва, сама молотила, дувай-дувай-дувай-ва, дому наносила, дувай-дувай-дувай-ва, мені запросила, дувай-дувай-дувай-ва, мельнику серце, дувай-дувай-дувай-ва, змели борошенце, дувай-дувай-дувай-ва, спишу паляничку, дувай-дувай-дувай-ва, піду на вуличку, дувай-дувай-дувай-ва, там дівки судяться, дувай-дувай-дувай-ва, там дівчата судяться, дувай-дувай-дувай-ва, гроші не на вінці, дувай-дувай-дувай-ва, гроші на тарілці, дувай-дувай-дувай-ва.
Можна не зупиняти, супер. Ти почав підспівати, тому що я вже на якомусь там типу третьому куплеті, я точно знаю фрагмент, який я можу підспівати. Так, але є слова, які не зрозумів, давай, ва. Це просто, це, я думаю, це просто наспів такий, да? Що це розкрише за локація? І хто ці люди? Від цього відео так тепло і якось і сумно також, тому що це було до війни. Це відео зняла режисерка нашого серіалу «Експедиція на піч» Катерина Мурована. І я хотіла говорити про те, що крім наших телефонів, звісно, з цінними матеріалами, дуже цінним, уже таким історичним відео є 10 серій нашого серіалу «Бабаєлька. Експедиція на піч», яку ми знімали разом із Суспільним, і нам пощастило, що Катя спіймала ідею, яку нам, в принципі, не довелося пояснювати. І ми боялися перед тим, що бабуєльку можуть не зрозуміти і подумати, що це відчайдухи, які там займаються самолюбуванням, бо ми багато і себе знімаємо в цьому середовищі. Але насправді ми щойно подивилися відео з моєї хати. Це ваша хата? Так. Це хата, яку ми на Толоці відновлювали. Історія почалась під час однієї з експедицій, коли ми поїхали в Розумівку, і я там у Хащах побачила хату, яка стояла трошечки на вершині. Навпроти був ліс, озеро, вже занедбані хати. І це був період ковіду, коли ми не могли подорожувати Україною, а в мене маленький син, тому і мрія взагалі повернутися до землі, там з 7-го поверху багатоповерхівки Кропивницької, оскільки я в селі виросла, вона була постійно зі мною. І ми знайшли людей, які колись були власниками цієї хати, вони здивувалися, кому вона потрібна, якщо ні всередині вже дерева росли, вона була занедбана і страшна. І почали її відновлювати. І в Фейсбуці написала одного разу я пост, що люди, у нас буде Толока, приєднуйтесь. І ви щойно бачили, скільки людей приїхало. Це було фантастично, щось таке спільне творення. Ми місили глину, мазали хату, білили, пекли хліб, пекли пиріжки, співали. Хата зараз є? Так, звичайно, це таке місце сили для нас. Я туди привезла рушники моєї баби Соні. Там у нас є шифонір косіного прадіда, який ми вивезли перед окупацією Херсонщини, тому що чоловік міс Херсонщини, угу. І ми привезли деякі речі. Уявіть собі, зараз село окуповане, але ми встигли вивезти звідти велику шафу, диван, там посуд, все. Ось, це старовинне. Це те, про що ми говоримо. Це сьогодні, це цінність уже державного значення. У мене зараз таке було відчуття. Ну, по-перше, я пізнаю руку майстра, роботу Каті. По-друге, у мене було абсолютне відчуття перегляду високоякісного документального фестивального кіно. Бо я маю трошки досвіду, тому що ми часто з друзями їздили, я про це вже 150 разів розказувала, бо я дуже залюблена в цю подію. Я не чув, розкажи. На Одеса Фільм Фестивал, і там є номінація документалістика теж. І от такий матеріал там показують. Це сьогодні вже міжнародний кінофестиваль, і ми бачили там не одну картину документальну. Я розкажу про силу документалістики в тому числі. Одного разу, це вже був рік 15-й десь, мабуть, приїхала в гості до своїх дідуся і бабусі, моя подруга, яка зараз живе в Пітері. В неї така історія, що мама її з України, зі Світловодська, а батько корінний пітерець. І от Оля росла більшою мірою тут, в Україні, вона тут закінчила навчальний заклад, а потім поїхала жити туди. Зараз ми не спілкуємося, тому що на якомусь етапі стало нам дуже складно знаходити спільну мову. Не знаю, так, ну, як, за замовчуванням взяли паузу. Але тоді вона приїхала в 15-му році, вже події у нас повним ходом ідуть, війна йде на сході. І вона мені якусь таку цікаву риторику починає говорити. Я на неї дивлюся зі здивуванням, тому що ця людина виросла в Україні. В неї дідусь-бабуся досі живе в Світловодську. Але я розумію, що вона, ну, як інфікована, уже ростеве і рос наративами. Важко було опанувати, але ми поїхали з нею дивитися кінофестиваль. І ми пішли на саме цю секцію документального кіно, і там розповідали про Грузію і про атаку Росії, Росією Грузії. А потім ще й, в чому чудо фестивалів, що ти можеш спілкуватися з творцями фільму.
з Інною, наприклад, якщо це вона, з Катею, якщо це вона є на фестивалі. І потім ще було спілкування з режисером. Ну, це години, мабуть, дві в цілому зайняло, може трошки більше. Так от, я вам хочу сказати, Оля вийшла з цього перегляду іншою людиною. Іншою людиною. Вона повертається, каже, і та ні, може бути. Ну, кажу, ти ж дивилась, не все розповідаю, волосся шевелиться на руках. Я ж тобі слова не сказала. І ти тільки просто подивилась. А потім послухала грузинів, які розповідали абсолютно якісь приватні історії, як зараз ви про свою хату. Тільки вони розповідали, як їхню хату руйнують. Як убили його друзів, знайомих, як це відбувалося. Вона була так вражена, вона це носила до кінця нашого перебування в Одесі, в неї... Аби світ не казав, ми просто стурбовані. Ми тобто просто стурбовані. Маріуполь важливий, першого і баба Єлька важлива. Тому дуже логічне питання прохання. Де будете показувати, покажіть це, будь ласка, десь в світі. Так, ну, по можливості ми, звісно, показуємося в світі. Ось нещодавно наша Світлана Листюк, ще одна моя колега, повернулася з Любліна. Також я рік тому була в Празі з презентацією проєкту. Звісно, аби не війна, то ми би трошечки масштабніше це все відбувалося. Але, знову ж таки, під час війни наш фотограф Майкл Ендрюс провів фотовиставки у низці галерей в Америці, де він і збирав кошти для нашого проєкту. І також презентував фотографії, які він зробив під час експедиції. Тобто, ну, це говориться також про візуальну презентацію. Так, щодо відео, то я думаю, що можна вже говорити, тому що ми про це казали на прес-конференції. Знову ж таки, спільно із Катериною Мурованою ми плануємо зйомки 10-серійного документального серіалу «Баба Єлька». Знову ж таки, це буде формат експедицій без сценаріїв і без попередніх якихось там заготовок. Ми не знаємо, про що буде цей серіал, але ми уявляємо, що це має бути фантастично цікаво, ну, в першу чергу для нас, як для творців. Ми плануємо їхати в експедицію у село Новокиївка Долинського району тільки через те, що ми побачили, як на фоні дуже крутого мальованого килима сидять двоє бабусі і дідусь 90-річні. Так? І ми вже вирішили, що вони нам потрібні. Тобто це максимум інформації, яку я вам можу сказати. Ну, у планах, звісно, трансляція цього серіалу і на нашому YouTube-каналі, і за підтримки донора USAID, які підтримують проєкт «Стань агентом Баби Єльки», ми плануємо публікувати, транслювати серіал у поїздах Інтерсіті за всіма напрямками. Круто. В Україні, так. Так, як, можливо, ви бачили відео «Спадок» проєкту, де показують вбрання різних регіонів України, вдягаються дівчата і хлопці, так ми будемо показувати «Бабу Єльку» всій Україні. Наша мета – це розвіяти стереотипи про Кіровоградщину, Кропивниччину, так, щоб не думали, що це біла пляма, що в нас немає особливих якихось там етнографічних рис, хоча насправді ми не є етнографічним регіоном, ми знаємо, що область в 39-му році створена, що тут переселенці і все інше, але ну, не може бути такого, що в нас немає якоїсь риси. От Катя буде нам допомагати її показати, так? Бо якщо ми щось словесно можемо записати, якісь спогади, то дуже важливо, і мені здається, дуже важко це показати візуально, коли ти йдеш просто в старесеньку хаточку до старесенької бабусі, де 10 хат на все село живі. Але на відео єдиним я бачив, ну, ще одяг не прет-а-порте. Ми чекаємо, в перший день весни був показ, і я побачив... сукні, спідниці. Боже, це неймовірно. Я просто стояв біля і кажу, що це? Я не дівчина, але я хочу просто поставити, а носити це. Це ж реклама. Це реклама, як це правильно сказати, українського. Правильно? Українського. Це українського. Реклама ще й саме нашого району. Українськості. Якщо можна сказати. І ми тут покажемо, а якщо ми поїдемо, там покажемо, а що ви створили, це просто неймовірно. Розкажіть, будь ласка, так. Чому це не прет-а-порте? Ну, все попереду, знаєте, ми ж, це волонтерський проєкт, ми ним займаємося поза нашою роботою офіційною, яка приносить зарплату. Да? Баба Єлька поки що приносить набагато більше, ніж гроші. От, це проєкт «Баба Єлька мода». І знову ж таки, в рамках от уже згаданої нашої співпраці з USAIDом, ми плануємо пошити колекцію одягу, притаманного жителям Кіровоградщини 100 років тому. Основою стануть наші експедиційні знахідки і фонди краєзнавчого музею.
попри те, що війна нам дозволили туди залізти, ми оглянули неймовірну колекцію. Там, знаєте, у чому фантастика? В тому, що всі фотографії ми бачимо чорнобілі, навіть там 100 років тому. І ми навіть не уявляємо, якого кольору може бути та керсетка. І от те, що ви побачили, от якщо там бордовий, фіолетовий, жовтий, насправді вони були такими, яскравими. Вони носили шкіряне взуття на шнурочках. Дуже такі масивні прикраси, намиста, золото, срібло. А ми ж то як звикли? Шаровари, вінок такий, як відро, вибачте. Найгірші прояви традиційного такого клубного сценічного костюма, де слухайте, все штучне. Нам що показували, то ми так. Як споживали, так, бухали, я така сама. І в експедиціях ми тільки в нас ми почали прозрівати. І прозрівши, ми тепер охоплюємо, ніби інфікуємо цією ідеєю. Інфікуйте, будь ласка. Да, щодо чоловічого вбрання буде. Ми знайшли зразки сорочок вишитих, і вони дуже круті. Це рослинний орнамент, така от манишка вишита квітами, червоними і чорними квітами. Ці сорочки є у нас у музеї краєзнавчому. Це буде жилетка, це будуть штани такі костюмні більше, піджак і картуз. Тому у етнолабораторії Баба Єлька ми хочемо відкрити шоурум, де можна буде приміряти такий одяг, зробити фото, замовити, зробити фотосесію в ньому. Ну і побачити зразки старовинні. Тобто подивитися, що ось мій прапрадід ходив отак вдягнути. І ось моя прапрабаба була в оцьому всьому строї. Тобто це копія, але не адаптація. Я до того, що, наприклад, чи можна... Я бачу, що ви одягнені все-таки з етномотивами. Я про те, що ви сказали, що сьогодні Баба Єлька не комерційна. Як обрахувати, чи цікаві ми глядачеві? Він підпишеться або поставить лайк, або перегляне нас. Дуже хочеться, щоб ви теж стали цікаві глядачеві і, можливо, навіть комерційні, тому що, аби робити некомерційні речі, треба робити паралельно комерційні, які дозволять робити оте інше, як ви сказали, ходити на роботу. Було би круто, якби ви повністю занурились в Єльку, бо вона би давала якийсь комерційний сегмент, і ви могли б на ці ж кошти розвивати Бабу Єльку некомерційно. І побачити на ранвеї, просто всі просто встали і аплодували. Це було б неймовірно. Я думаю, що є ідея створити комерційну Бабу Єльку. Наприклад, не точна копія, а адаптація, щоб можна було вбратися в це сьогодні. Є, і вона вже працює. Ви знаєте, що є майстерня, творча майстерня Будя Кучеряви, яка займається вибійками. І от наш такий винахід, ну в лапках я вважаю це слово, це оздоблення спідниць вибійками, які дуже зараз популярні. Їх купують в Австралії, в Техас ми відправляли. Ось сьогодні в Німеччину будемо відправляти ці спідниці, які ми оздоблюємо орнаментами, притаманними Кіровоградщині. Кладіть їм фрагмент відео на якомусь носії разом зі спідницею. Можна QR-код. QR-код, так. Да. Я кладу їм і буклет, і газету кладу, якусь листівочку, і вони потім роздивляються, мені надсилають. Там, наприклад, це емігранти, це переселенці, це просто люди, які мають коріння українське. Буває, просять там якусь пташечку із рушника, який вивезли колись мої прабаби. Це дуже цінно, і кожна річ унікальна, вона не повторюється, бо це ручне оздоблення. Я згодна з вами, що потрібно комерціалізувати. Не треба пишатися тим, що ось ми такі класні, що ми цим займаємося. Це не перевага наша. А що тут саме, чи є попит тут у нас? У Кропивницькому попит менший, ніж за межами. Оце за межами Кропивницького це ще України. Оце, за межами Кропивницького. Найбільше це Київщина, Львівщина. Нещодавно було замовлення на спідницю від дівчини з Херсонщини, яка захотіла намалювати там море і поле. І коли вона розказала про цю ідею, мій чоловік Костя також з Херсонщини, і він взявся за неї, і коли вона отримала спідницю, вона написала: «Я плачу». Бо я впізнала просто на спідниці вона впізнала краєвиди свого рідного краю. А це там таке жовте-жовте поле випалене з перекотиполем, і води, водосховища, і морів. Тобто все-таки як цінується більше те, що або вже втрачено, або на жаль, така людська натура. Спасибі вам за вашу роботу, за нашу розмову. І ми бажаємо успіху проєктові, тому що це, як я думаю, успіх всього нашого регіону, що нас чують, бачать отакими,
Саме, а не як ви сказали з вінком. Дякую вам як за запрошення. Чекаємо вас на Нетфліксі. Да, чекаємо, коли ми зможемо. А це формат, це 100% такий формат. Добре, тож, ми зараз найбуде, поговоримо з Катериною. Найбуде. А ми продовжуємо розмову далі. Спасибі вам і до зустрічі. А ми продовжуємо розмову так. Далі і говорити будемо про події світового масштабу, які турбують і нас в тому числі. Льош, не могла обійти стороною тему висловлювань у Ватикані, які вкотре отримали реакцію світу, але цього разу вона дуже значна. Як я думаю, це через те, що висловлювання було таке, що лишитись байдужим не змогли навіть представники урядів різних країн з різного рівня різкістю була реакція. Як то кажуть, все понятно. Все понятно. Це не намек. Різного рівня була різкість реакції, але загалом вона була навіть у офіційних осіб. Я зараз про папу Римського Франциска, який заявив, що Україна повинна мати мужність підійняти білий прапор у цьому збройному конфлікті, у війні з Росією, яка триває вже 10 років і повномасштабних 2 роки, і вже має на собі стільки жертв і цивільного, серед цивільного населення, і серед наших військових, що говорити про білий прапор зі сторони України. Тобто ми говоримо про капітуляцію, якщо так. Ну, для мене це про капітуляцію. Для мене це про капітуляцію. Знаєш, який я собі, от одразу в мене така паралель відбулася. Це коли гвалтівник зловив свою жертву, гвалтує її один раз, другий раз, а потім жертва має перестати нарешті опиратися і підняти білий прапор. От для мене це логіка десь приблизно така сама. А потім маняк каже, ти ж сама винна. Чого ти таке спідницю? Да, а потім ти ще й сама винна, так. Да. Але я одразу хочу перепросити у всіх наших глядачів, яких ця тема може тригерити, або наші висловлювання. Я дуже стараюсь бути обережною завжди в темах, які стосуються релігії, культури, якихось переконань людей, які там є досить глибокими, тому що кожна людина має право на те, аби бачити речі якось по-своєму, особливо щось стосується частини таких глибоких тем, таких які організовують особистість, в принципі, да, які її формують. А зараз говоримо про реакцію соціуму. Але поговоримо не про мою реакцію, я намагалась її мінімізувати. Я взагалі спочатку, знаєш, думала, коли будемо про це говорити, я не буду про це говорити, тому що я боялась не стриматися, але пройшов деньок другий, і я змогла без слів нецензурних все-таки висловитись з цього приводу. Молодець я. Значить, давайте зараз ми з моїми колегами покажемо, як світ реагував, український соціум і не тільки, на висловлювання папи про те, що Україна має підняти білий прапор. Це меми, зібрані нами з соціальних мереж різноманітних. Ну, зрозуміло, да? Коментувати, мабуть, не доводиться. Я от про що зараз. Те, що і чому відбувається в Ватикані, аналізують там, типа, круті хлопці там якісь в інших ютубах. Тому я не буду. Я хочу про інше зараз сказати, про що я тривожуся. І так соціум в такому стані, знаєш, загостреному психоемоційному. І коли такі відбуваються вкиди, як відбувся від Франциска, я боюся якихось конфліктів всередині України. Щоб це не впливало на людей, ага, ти представник там тих, хто сповідує папську розумію, віру. Ага, давайте тепер думати, чи ви думаєте так само, як він. От таких речей я боюсь. Але виявилося, що я не одна, хто переживає з цього приводу. І є така релігієзнавиця Оксана Гаркуша, яка теж з цього приводу висловилась. Я закликаю ваших і наших слухачів сьогодні не звинувачувати українських католиків чи українських греко-католиків, боронь Боже. Тобто це приблизно так, якби гвалтований чи той, кого вбиває маньяк, ріж на шматки, чув від свого таточки такі слова, що ти ж можеш піти на капітуляцію, ти ж можеш викинути білий прапор, поговорити, подіалогувати з ним. Мабуть, людям, які вбачали в папі авторитет, сьогодні ще складніше, ніж тим, для кого він просто був там виконавцем певної релігійної ролі. Ну, папа – це не батько, да. Скажімо так. Да, да. Промовний скандал. Продовжуємо. Ти дивився Єфросініну і Соловій. Я до тієї ж категоричності.
От теж я зі своїми друзями, думка, чи їх для мене важлива, стала обговорювати цю тему, тому що... А взагалі розкажи, що не так? Що не так? Про саму ситуацію? Да. Можливо, хтось не дивився. Можливо, хоча весь, ну, якби моя стрічка вся була в новинах про це. Дуже прикольний Маша підказ. Єфросініна, українська телеведуча, брала інтерв'ю у Христини Соловій, співачки. І Христина Соловій серед іншого сказала, що ті люди, які співали, говорили російською, мають на своїх руках душі і серці, так вона, здається, сказала. На руках кров, начебто, да, так? Кров українців. Маша Єфросініна почала довгу відповідь про те, що такі категоричні заяви неприпустимі. І чому вона почала так гостро реагувати? Тому що вона сама теж свого часу російською працювала в шоу-бізі, в культурному просторі української держави. І вона мала там з цього приводу свою позицію. Я не хочу переказувати позицію однієї і другої. Кому цікаво, той побачив, хоч я думаю, що вже багато хто й бачив. Але я зараз дещо про інше, про своє враження. Слухай, щодо, от я так трошки в темі, щодо толерантності. І взагалі, от мовне питання на часі, і, до речі, знімаю наразі сюжет, що був булінг у ліцеї. От, так? Це я зараз до цього. Дай мені закінчити свою думку, потім поділюся своїм враженням. Я саме тому і винесла на обговорення, що ти маєш цей досвід. Я ж про це знаю, я ж випусковий редактор, тому я знаю. Але, коротенько, я думаю, що... Бути категоричним зараз настільки це може відвернути людей, які переходять на українську. Ну, будь-який тиск викликає протистояння. Це закони фізики і здорової психіки. Навіть коли тебе спонукають до чогось дуже правильного, хорошого, там, кращого, логічного і так далі, але роблять це пресом, це викликає супротив у здорової психіки. Спочатку супротив, потім ти, мабуть, відкотишся, подумаєш, ну права людина. От це було моє враження. Мій внутрішній конфлікт. Соловій права, але форма, в якій вона це транслює, вона викликає супротив. Мені би не хотілося, щоб нам створювали такі ж висловлювання. Привіт, Фаріон, чи такі, да? Да, да, привіт, Фаріон. Чи такі категоричні позиції, щоб вони створювали супротив. Навпаки, хочеться, щоб акуратніше це відбувалося. Акуратніше. І не без такого накалу, і таких звинувачень. Ти уявляєш собі? Ну, мені здається, це too much. Про твій досвід. Про мій досвід? Ну, взагалі-то... Особистий. Вкотре кажу, що я з Донеччини, з Краматорська. І, ну, звичайно, в житті я розмовляю російською мовою. Да, як би то не звучало, але моя професія каже, що розмовляю українською, і це моя позиція. І казав, і буду казати. От, щодо сюжету. Хлопчик, 11 років, маленький, він із російськомовної сім'ї. Батько військовий, мати розмовляє російською мовою, так? І він, до речі, знає англійську добре і розмовляє в житті російською. Але в школі, в ліцеї, різниці там не бачу, ну, то інше там. Він почав розмовляти українською. Ну, можливо, як там казали, що це Азірівщина, так? Але він намагався. Вона в нього кострубата, не рідна. Кострубата, але вона була. Вона була і адміністрація ліцею. Потім школярі, учні почали цю політику. О, що ти там кажеш і так далі. Я не буду казати, це побачите в сюжеті потім. І хлопчик закрився, і він не хотів йти до школи. Хоча він любив тих, хто у нього в класі, і тих, хто його навчав. Але все, і прийшло що? Просто перевести до іншого навчального закладу. І ще його навіть батьки давали гроші, щоб його покормили, так? Він приходив до школи, а його не кормили. Це взагалі нормально. І я знаю, що багато і військових, і цивільних розмовляють російською, і навіть дивляться російськомовний контент. І робити на цьому таку величезну увагу, щоб вона, як ти правильно сказала, що це така точка, впливу, це я вважаю, що вважаю, це не потрібно робити. От я вважаю, що все, що примусом і через звинувачення і категоричну позицію,
воно має погані результати. А ще ми переходимо до толерантності. Що ми, подвійні стандарти, що ми вважаємо, до чого ми котимось? Тут ми включаємо толерантність, тут вимикаємо. Будемо чекати твій сюжет. Я знаю, що його немає зараз, а через об'єктивні обставини ми ж чекаємо на засідання суду, так? Так, так, чекаємо. Його приносять постійно. Про свій досвід. До 5 років жила в місті. Потім переїхала в село. Це на той момент Ульяновський район. І прожила там до 15 років. Коли переїхали в село, була російськомовною. Тому що спочатку це було місто Запоріжжя, потім це було місто Кіровоград. Російськомовне на той момент абсолютно. Але село – це україномовне середовище, відтак україномовна. Ну, треба сказати, що мама викладала все життя, поки в школі були ці дисципліни, російську мову та літературу. Відтак і вдома було багато російської мови та літератури, але наша родина є хіба що зрізом, тому що в багатьох родинах було багато російської мови і літератури. І багато звучало вдома російської мови і літератури. Тому і зараз іноді я добираю слово, тому що зараз модно в резюме писати білінгвізм. Ну, тобто я володію двома мовами. Але чомусь володіти російською сьогодні стало соромно. Я нещодавно говорила з людиною, яка теж мала досвід жити в Росії, будучи українцем, потім повернутися сюди і далі жити в Україні. І теж людина двомовна, і російська, і українська, але володіє прекрасно тією іншою мовою, веде практику, це психолог, веде практику і українською, і російською, для того, щоб клієнту було комфортно якісь найважливіші для себе речі сказати тією мовою, якою легше, да, людині висловитись. До речі, працює з родинами військових, з військовими безоплатно, тому що така філософія, що я можу допомогти цим, я буду допомагати цим. І він сказав таку річ, яка мені відгукнулася. Я не хочу дарувати ворогу російську мову, ніби це вона його. Бо це дуже зручно, мабуть, ворогу. Я хочу, щоб вона була, щоб вона належала світові. І за бажання ми могли нею теж послуговуватися. Але так, да, безумовно, Україна – це українська мова, державна офіційна – це українська мова. Я з дитиною вдома розмовляю українською мовою, але я не хочу віддати своє право розмовляти двома мовами, якщо я маю потребу, чи бажання, чи можливість десь. І я не хочу подарувати і це ворогові. Слухай, коли я приїхав... Вже пару років тому до Кропивницького, ти говориш Кіровоград, я навіть не знаю, хочеться казати все-таки Кропивницький. І я шукав, де можна зупинитись. І підходжу до під'їзду, і там сидять бабусі, дідусі, бабусі, і кажу, доброго дня, я вас вітаю, а розкажіть, здравствуйте. Я так думаю, а я де взагалі? Це ж серце України. І так затригарило, я тобі скажу. Хоча молодь почала говорити українською. От молодь міська, це стало модно, це стало класно, круто читати українську літературу завдяки класним якимось освітнім чи культурологічним проєктам. Я з гордістю можу сказати, що одна з моїх друзів роблять, ну, разом вони роблять це вдвох, Дарина Романська і Андрій Богданович роблять проєкт «Леся, Шева і Франко», де ти про літературу і про грандіозних людей в літературі українській дізнаєшся так, щоб тебе не смикало від того. В доступній формі цікаві якісь речі. І молодь почала слухати, цей подкаст отримав свою аудиторію тут же, одразу. Тобто запит на це є. І мені здається, саме класним контентом ми зможемо привертати увагу молоді до української так, мови. Так, ти права. Це має не бути робити круто. Проблему, а робити контент, який буде споживатись. Сучасний цьому... український класний контент. Так. Чому дивляться російське, рашкійське? Чому? І в цьому, я думаю, наша теж задача робити це. Це точно. Будемо. Але без звинувачень. Ні. Проблема, як ти правильно сказала, що вона це як важіль. Вона дає не ті результати. Олексію, хочу, щоб ми сьогодні обговорили ще одну складну тему в студії.
Кропивницький має втрату. Це Дмитро Сінченко. Це громадський активіст, я його просто передусім знала з цієї позиції. Це журналіст, це навіть там військовокореспондент, так? Так, волонтер. Це політико-аналітик, певною мірою, я би навіть сказала. Це людина, яка пішла на фронт воювати сама, бо вирішила, що по-іншому він не може, і так буде правильно, і так має бути. Якийсь час було невідомо до кінця, це я знаю з Фейсбук сторінки дружини Дмитра, чи він дійсно загинув, але зараз уже це підтверджено і маємо констатувати цю страшну звістку, так, як факт, який вже відбувся. Я за себе скажу, на жаль, не був знайомий з героєм, але читав про нього і читав його матеріали, і мені дуже, знаєш, так приємно, тому що людина знала, що таке війна, не після повномасштабного, а ще до, коли 14-й рік був. Ну, от з моїх вражень, це, ну, якби познайомлю тебе через свої враження. Так, от хотів запитати, да, в тебе. Це молодий чоловік, дуже активний. Людина, яка писала історію, правильно? Певною мірою. Це, ну, тепер уже так, людина, яка писала історію. Але він навіть до війни писав цю історію в якому сенсі? Він дуже проукраїнсько активний молодий чоловік, який гуртував навколо себе молодь, і не тільки, і дорослих, і часто саме завдяки Дмитрові в Кропивницькому проходили різні акції, і він привертав увагу і змушував громаду міста почути і бути активною в дуже там різних ситуаціях. Одного тільки разу нам доводилося спільно організовувати одну із акцій на Героїв Майдану, і він не тільки був емоційний і гарячий, але й досить розсудливий в частині того, як все має бути, щоб це було і коректно, і щоб це було ефективно і так далі. Я менше знаю Дмитра, мабуть, ніж багато людей, які говорили про нього в Фейсбуці, але його смерть знову підняла тему того, як ми прощаємося з бійцями. Знову почали громадські активісти говорити про те, що ми маємо все-таки якось робити це в іншому форматі, тому що, щоб більше людей мали змогу прийти і попрощатися з людиною. Це має бути в центрі, кажуть громадські активісти. Очевидно, це має бути на площі Героїв Майдану. А можливо, це має бути там біля міської ради. А можливо, це може бути театр Корифеїв, де ще у 15-му році ми проважали звідти наших бійців. І мені доводилося особисто бути присутньою там багато разів на таких складних подіях, через те, що на той момент я працювала в облдержадміністрації і в супроводі людей, які йшли прощатися з бійцями. Я, ну, була, це фактично була робота, але і поклик душі. Чи складно це? Дуже сильно. Тебе це вибиває на кілька днів з нормального життя, нормального функціонування. Часто, наприклад, батьки вбачають в представниках влади винуватців. Немає значення, там, якого рівня представник влади, але вони вбачають винуватців в трагедії, бо емоції ж дуже складні. І, да, звичайно, це прощання кожного разу, це складно. Але, мабуть, необхідно з багатьох причин. Слухай, ну це про це кажуть і ініціативні групи, так? Що давно важливо, кажуть, що деякі кажуть, вважають, що ми там якось усталі, так? А це буде показувати, що війна і які люди. У відповідь їм, я маю сказати, гинуть. Звучить ідея про те, що з міркувань безпеки ми не можемо прощатися в центрі, ще якісь аргументи, але зараз знову почали про це говорити. Ми запросили до розмови сьогодні, я хочу сказати нашим глядачам, Олександра Ратушняка, це учасник бойових дій ТЕ. Але, окрім того, Олександр Михайлович добре знав Дмитра, і він теж є борцем за українське, і він мій викладач, і людина, яку я шаную. А ще на сьогодні Олександр Михайлович мешкає в місті Вінниця, і, до речі, цікаво спитати теж, як там прощаються із бійцями. Говорити будемо саме з ним, тому що Олександр Михайлович добре знав Дмитра, і він добре знає громаду міста, бо він сам був і організатором, і часто учасником усіляких акцій. Отож, доброго
дня Олександра Михайловича, якщо ми готові вже спілкуватись. Доброго дня. Вітаємо. Добрий день, слава Україні. Героям слава. Спасибі за можливість розмовляти з вами сьогодні і за технічну можливість робити це дистанційно. Це наш другий досвід, да, так працювати в ефірі. Але я сподіваюся, що в нас все вийде, нічого нам не заводить, не завадить робити це. Наскільки добре ви знали Дмитра? Так, Дмитра знав років 20, напевно, ще з помаранчевої революції. І після неї, коли активізувалося таке громадське життя міста, Дмитро тоді очолював молодий народний рух. І разом з ним ми, як члени Української народної партії, це такий правий край правих партій, і ми разом проводили досить багато заходів. Ну, взагалі, ті важливі 5 років за часів президентства Ющенка, вони дали нам можливість, знаєте, розбудувати ці горизонтальні зв'язки в громадянське суспільство. Воно тоді стало от справді активним учасником процесів державотворення. Ну і Дмитро був одним з лідерів цих процесів, тому з тих часів його дуже добре знав. І, звісно, потім, коли вже сталася Революція Гідності, Дмитро був одним з поруч із іншими координаторами Євромайдану Кропивницького. На кожному мітингу ми його могли бачити, чути. І все, що відбувалося потім, зокрема топонімічні баталії, виборювання української назви місту, потім відновлення історичної пам'яті, повернення вулицям нормальних назв, щоб це не були там імена якихось російських діячів або ще тим гірше комуністичних, більшовицьких. Тому Дмитро в цьому був дуже активним, дуже сучасним, прогресивним, мислячим активістом. От саме в цьому потоці ми з ним і здружилися. Так, він був емоційним і гарячим у виступах, але при цьому він міркував досить логічно в частині якихось організаторських моментів. Тобто людина вміла поєднати в собі і тверезий розум холодний, і експресію там, де вона була потрібна. Безперечно, так. Дмитро був тим українським романтиком, який бачив країну такою ідеальною, такою вже, що відбулася. І, звичайно, в цьому він йшов до цього ідеалу, рухав туди. А знаєте, без мети, без мрії неможливо кудись рухатись. Тому от його образ, його уявлення про майбутнє України, коли вже будуть подолані всі оці поточні справи, які не дають нам рухатися вперед. От він це якось собі, то, щоб намріяв, але він собі це уявляв, і до того ж в нього був колосальний ще політичний, громадський, аналітичний досвід. Тобто людина вміла проводити аналітику дуже вдало. Він про це писав, це не просто були якісь заяви популістські. Він виступав на медіа ресурсах, про це дуже чітко, можна сказати, політичну мапу життя Кропивницького відстежував. Також він представляв, я знаю, наше місто на різних політичних ток-шоу, виступав і дуже слушні речі проговорював. А коли ми щось відчували, знаєте, відчуваєш, що якась є несправедливість, десь нас утискають, українці в нашому місті. Звісно, ми гуртуємося, збираємося, таких людей в Кропивницькому є достатньо, але навіть не змовляючись, ми туди приходимо і ми бачимо там один одного. Бувало таке, що Дмитро організовує щось стихійне, якийсь такий акцію. Я туди приходжу теж не за запрошенням, просто тому що я теж це відчуваю. І він мені дає слово, каже, я кажу, ну, пізніше, ну я ж, каже, не готувався до цього виступу. Каже, та я розумію, що ти скажеш все правильно, все те, що ми думаємо, і ти це думаєш. Тому що
всі це відчувають і всі це, ну, принаймні однодумці. От з ними були однодумці. Ми з ним якось так синхронізувалися. І такі ситуації були, так, коли ми відчували один одного і розуміли, навіть не попередньо не узгоджуючи наших поглядів чи думок, я просто завжди знав, що Дмитро так само, як і я, патріотична людина, і він завжди, ну, вчинить правильно, вчинить по совісті. От його риси – це був і чесний, безкомпромісний, правдорук. Звісно, він через це, можливо, був не дуже, знаєте, як кажуть, не дуже зручний. Так, він не зручний, але в тому ж і його, ну, от, він щирий, безпосередньо, він ніколи не лукав. От в цьому його і, напевно, його моральні якості, риси, які приваблювали. Пане Олександре, хочеться запитати, от ми знаємо, що 14-й рік, 22-й, чи змінився от пан Дмитро після повномасштабного? Саме хочеться дізнатися, як ви сказали, що ви мали величезний конект, чи змінилась людина і чи розуміла вона, що війна – це небезпечно? І, можливо, от, мали зустрічі, спілкувались, от, чи змінились погляди, тому що повномасштабне вторгнення – це не 14 рік. Це інші вже обставини, страшніші. Ну, дивіться, скажу так, наші погляди не змінились, тому що вони були патріотичними і, можливо, навіть так глибоко патріотичні, які, ну, люди до цього приходили в результаті якихось от потрясінь, зокрема повномасштабного вторгнення, ми до цього бачення України прийшли, ну, формувалися ще, можливо, під час помаранчевих подій, а от уже остаточно визріли і зрозуміли, що, та, що хто є наш ворог, що це Росія, весь оцей русський мір, все російське, його, від нього треба дистанціюватись, позбуватися, то це ми вже знали і вже 10 років тому. Якщо дозволите, коротенький допис з його фейсбук-сторінки. Сьогодні мене запитали, чому ти пішов воювати? Ти ж міг бути волонтером, міг вчителювати, писати про війну, міг проводити розслідування, запобігати зловживанням в армії. Але йти на фронт? Навіщо? Так, дійсно, міг. Та, власне, частково я навіть на фронті продовжую робити все вище перелічене. Я міг би вигадати собі сотні мільйонів виправдань, щоб не йти туди, як я це робив, починаючи з 14-го. Але я, здоровий чоловік, придатний до військової служби, і не може бути жодного виправдання, чому я не на фронті. Я мав бути чесним перед усім, перед собою. Ось такий допис, ну, абсолютно суголосні з моїми думками, чому я пішов в перший день війни на фронт. І бачу, Дмитро вчинив так само. Зараз в соцмережах, ну, саме там представники регіональної, скажімо так, активної громади обговорюють, що повертається до теми формату прощання. І саме от ті, хто знали Дмитра, кажуть, що було би логічно, щоб з ним прощалися там, де він багато речей сказав важливих, де він привертав увагу до значущих для України тем, тобто з площі Героїв Майдану. Якщо ні, то давайте альтернативно розглянемо якусь іншу локацію, але це має бути все-таки центр Кропивницького. Якщо повернути прощання з центру, то потрібно, щоб на це прощання приходили. І тому треба, ну, щоб була поінформованість мешканців про те, що буде така ось. Ну, думаю, про Дмитра, звісно, всі так знають, то на його похорони прийдуть. Це для мене, ну, такий дуже публічний, дуже відомий громадський діяч, якого знали всі практично, ну, хто більш-менш активний в Кропивницькому. Виходив хоч на один якийсь мітинг, він знає, хто був біля організаторів цього мітингу. Мені нагадується зараз прощання з Віктором Чміленком. Ну, це був наш перший герой нової, новітньої історії. Ось, з часів Незалежності, власне, з того і почалася війна. Тому що до того ми згадували героїв ще
тих часів, коли герої Крут, Холодноярці. А от Віктор Чміленко – це герой Небесної Сотні. І от прощання з ним теж відбувалося на Центральній площі, яка наступного дня отримала назву «Площа героїв Майдану». І ще один момент про етичність. Дуже хочу спитати у вас через те, що ви були моїм викладачем, на парах якого було завжди цікаво, і ми розглядали літературу різних країн, в тому числі і російську теж. І от як бути з цим в контексті заяв? Я не знаю, чи бачили ви це інтерв'ю, а можливо фрагмент, а можливо десь читали про саму подію, бо спочатку було інтерв'ю, а потім багато про нього. Єфросініної та Христини Соловій, де була висловлена категорична позиція стосовно від Соловій, стосовно того, що люди, які розмовляли російською, які співали російською під час уже незалежної України, налагоджували місточки з Росії, і на їхніх, цитата, руках, душах і серцях кров українців. Потім Єфросініна відповідала там щось, але, як на мене, це надто категоричні заяви. Так, ну, ми більш українськими навряд чи станемо. Я так вважаю. Цікаво, що думаєте ви? Ви спочатку сказали, що я був викладачем, і ми вивчали російську літературу, ну, ми тут не згадуємо, що це було ще в нульових роках, і знаєте, що це було дуже до Революції Гідності, навіть до повномасштабного, навіть до анексії Криму. Тому тоді було в нас ставлення інше, і до цієї літератури, і до цих письменників, і їхнє колоніальне, знаєте, таке захланне, загарбницьке єство проявилося, от коли вони, анексувавши Крим, почали більшість митців нині сущих Росії підписувати звернення, що вони підтримують цю анексію Криму, вони підтримують окупацію Донбасу. І там було сотні підписантів, і ті люди, яких ми поважали, з якими ми дивилися їхні фільми за їхню участь. Бачимо той самий Бортко, який знімав фільм, який мене свого часу захоплював, це «Собаче серце», той самий Булгаков. І ми побачили, наскільки це все імперське, наскільки воно Україну ненависне, його виступ. Той самий Міхалков. Так? Кожного зараз великий список можна називати, не згадаєш вже і не потрібно. Тому я думаю, що тут питання не в тому, що ми це вивчали, а в тому, що ми прийшли до переосмислення. І сьогодні, наприклад, російська література не вивчається. Я викладаю і зарубіжну, і українську, то в курсі російської літератури немає взагалі. Щодо дебатів цих полеміки Єфросініної і Соловій, я так вважаю, що люди прозріли нарешті, але все ж таки абсолютне забуття того, що вони робили, теж повинно бути. Хай все одно буде якась, можна сказати, це не суд, але громадський такий осуд за ті їхні діяння. Я зрозуміла вашу думку. Сьогодні вважаєте доречною таку форму, яку запропонувала Христина Соловій для висловлення позиції? Чи є місце сьогодні толерантності взагалі? Дивіться, яка може бути толерантність з ворогом або навіть із руським міром? Я думаю, що сьогодні навпаки ще більш радикалізоване суспільство, бо війна, бо ракети летять, бомби, гинуть люди. Сьогодні вся країна охоплена полум'ям. Можливо, сьогодні вже більше прозріння прийшло. Дякую, Олександр Михайлович, за розмову сьогодні і за висловлені думки. Я на завершення нашої програми хочу сказати, що я дуже рада, що ви знову повернулися до викладацької роботи, що ви відклали в сторону автомат і сьогодні займаєтеся тим, що несете світло, знання
і змінюєте Україну, але вже таким чином. Сподіваюсь, дякую, бачити вас в Кропивницькому, хоча б у гостях, якщо доведеться вам тут бути. Точніше, коли доведеться. Дякую, що бути? Запросили. Дуже світла пам'ять Дмитрові. Дякую, що про нього зробили цю передачу. Тому що він заслуговує на пам'ять і на повагу. Сподіваюсь, дослухаються і з ним належним чином попрощаються в Кропивницькому. Згодна. Найбуде. Нашим глядачам хочу сказати, що ми побачимося традиційно за тиждень з аналізом подій, які минули. Дай Боже, щоб вони були світлими. Тож зустрінемось вже наступного тижня. Гарних новин. Залишайтесь CBN. Олексій Маркулов, Анастасія Мусатенко, МНДМС. Зустрінемось.